Щоденно. Некілька є щотидньовиків на білоруській мові, наприклад, «Наша Ніва», «Новий час», «Свободні новості» і так далі і тому подобне. Працює «Білсат», це телекомпанія з Польщі. Для нас вельми важливо, що вона на нашій мові працює, хоча весь час чомусь спробують закрити якраз і «Білсат», і «Радіо Свободу», яка на білоруській мові має білоруську редакцію, «Радіо Рація». От по цих сродках масової інформації, коли ласка, покуль сочите за подземією в Білорусі. Коли станемо на ноги, натурально ми ставимо задачу працювати інформаційно, але ж це буде тільки в перспективі. Коли ласка, питання. Дуже дякую. Конечно. Скажіть, будь ласка, скільки, чи є у вас інформація, скільки саме людей у Львові перебуває, які переховуються від режиму Лукашенка? Тому що ви вже зазначали, але точно не почули. Сподіваюсь, ніхто не переховується на сьогоднішній момент, тому що в основному якраз Юрай займався цими проблемами. Я ще 2 місяці був на нелегальному становищі в Білорусі, після площі, а пізніше приїхав. Недавно ще один знаходився на полулегальному становищі. Я кажу про сьогоднішнього навученця програми Каліновського Ігоря Коктиша, якому українська держава кілька років не могла дати ніякі документи. Ось. Тому так отрималося, що він перейшов 10 місяців тому назад українсько-польську межу якраз в Львівську область. Я вельми сподіваюся, так, що такий випадок. Бо ми нічим йому не могли допомогти. Ми зверталися, а там проблема була в тим, що поки він сидів в СІЗА, так, закінчився його паспорт на 25 годах. І оказалося, що у чоловіка немає документів. Ми домовилися, що він може навчатися на території Євросоюзу по програмах адаптаційних, але ж не могли, коли він там з'явився легально. Так ось, я сподіваюся, що тут ніхто не ховається. Більше того, і ми з Юрасем не ховаємося, тому що навіть уділ в прес-конференції, це такий своєсобливий, напевно, варіант ховання. Ми тут займаємося тим же, чим ми займаємося в Білорусі, змаганням за інтереси Білорусі. Бо, звісно, душою ми залишились в своїй країні. Просто так склалася наша доля, так, що на певний час ми у вас в гостях. Ми не просимо політичний притулок, не будемо просити політичний притулок. Ми громадяни Республіки Білорусь, і я особисто буду вертатися на Білорусь. І в мене ще друге запитання. Ви, власне, дайте доповнюю. Можна Олександр скаже, а то він так мовчав і щас. Були люди. Сразу після пострадянських виборів, які з'явилися тут. И благодаря помощи консульства Польши вы поехали на Европу. Mm-hmm. Причем так, документы, паспорта были не в порядке, но тем не менее. Зрозуміло. І друге запитання, оскільки вже був такий камінь у львівській ЗМІ, умовно кажучи, якого політичного лідера ви зараз бачите для себе? Ну, для Білорусі взагалі. Ну, справа тим, що при тоталітарному режимі чи авторитарному режимі наогул тяжко казати про лідерів, тому що лідери треба, наприклад, у вас. Чому? Тому що у вас вибори все-таки є як процес. Ну, фальсифікація. Білоруська нація позбавлена права обирати владу з 96-го року, з листопада. Тому тут ситуація хоча й у нас, як в країнах Східної Європи, які були под непрямой, але советской оккупации, после Другой Всесвятной войны. Я думаю, что те події, які непозбежны в Беларуси, они приведут к тому, что нарешті так, белорусский лидер будет и президентом, и премьером, и депутатом у нас будет, а лишь наша будущее. Для этого робится все. На сегодняшний момент, например, вся белорусская оппозиция объединена. Мы все не признаем легитимность Александра Лукашенко. Мы лечим, что он набрал на президентских выборах меньше 50% голосов. И, натурально, любой политический субъект Беларуси потребует вызволения политвязня. Дякую. Я, может, трошки додам. Вот то, что сейчас в Беларуси находится 27 полезневоленных, недавно их было еще 40. Сам Лукашенко в гандлі з Європи фактично готовий їх відпустити. Але і він хоче, щоб ці люди покаялися. І от варіант покаяння, чому люди зараз катують, людей вельми моцно катують, і током, і
вельми жахливыми речами. Такое не может отбываться. Зараз нават в ООН будет расследование того, что отбывается в Беларуси, будет порушение международных конвенций о катаваннях. Дык, патрабаванне одно, каб гэтыя людзі пакаяліся і напісалі прашэнне аб памілаванні на імя прэзідэнта. І да сих пор тыя 27 чалавек, которые сидзяць в турмах, яны маглі бы фактычна быць на волі. Але гэтыя людзі свядома адмаўляюцца падпісваць прашэнне аб памілаванні. Я лічу, што это лідары, не менш тых лідараў, которые знаходзяцца на волі. Праблема ў нашай нацыі не в тым, што ў нас няма лідараў. Лідараў багата. І мужність гэтых людзей паказує, що не тільки лідер, це герой нації. Вось. Проблема в тим, що при тоталітарному режимі, яким ти би ти не був лідером, є сотні механізмів, каб тебе посадити, каб тебе нейтралізувати і так далі. Дякую, раз. Давайте ще питання. Звісно, трагедія білоруська, то, що бандити керують нашою державою, і найсумлінні люди сьогодні в турмах. Але ще, я думаю, білоруси таки допередовлять. Скажи, ласка. Як діятиме білоруський центр далі? Які у вас плани? Чи проводитимуть якісь акції, протести? Звісно. По-перше, ми сподіваємося, що сьогодні у нас все буде поспіхово, все буде добре з вашою допомогою. Ми вільно сподіваємося на те, що вы не обмежуетесь только в делах нашей пресс-конференции. Тут, окромя удельников пресс-конференции, приехали еще белорусы, приехали вельми цікавые люди. Так, например, политвязень Сергей Ханжанков, який сидел в мордовских лагерях 63 по 73 год. Вот. Я думаю, что и удельников пресс-конференции, и у інших белорусов еще вы возьмете интервью. А далее мы будем в основном организовывать акции культурного места. Сподіваюсь, что сегодня будет добре, и тогда мы отважимся, бо 27 листопада у нас есть День Героев. Это Слуцкий збройний чин. Вільно сподіваємося, що во Львові так само наладим мероприятие. Може, не такого формату, як сьогодні, але ж так само, каб люди довідалися більше і про історію Білорусі. Бо некоторые міфи, вони закладають ще в советський час, і нам треба разом їх розбирати. Просто для ліпшої будучині. План у нас є, і я сподіваюся, що ми ще проведемо презентацію. Бо це не презентація, це проведення Дня Білоруської військової слави. Так отрималося. Проведемо презентацію Білоруського центру, там ми все це відкажемо. Дякую, ще питання. Значить, ну, на закінчення, так, у нас тут залишилося літерально кілька хвилин, так, вот, я попросив би в першу чергу, так, звернути увагу на ту ситуацію, яка є з політв'язнями, цілком підтримую те, що сказав Юрась. Зрозумієте, у нас є ще одна проблема велика у білорусів. Те, що практично відмінено право на Білорусі. Так? Нам треба не тільки інформувати громадськість, нам треба, щоб міжнародне право, так, було використано в відносинах до Білорусі. Так? Бо у нас є які проблеми? В 99-му році зникли лідери опозиції. Уже в 2001 році серйозні європейські структури володіли інформацією, що відбулося, був спецдоклад ПАСЕ, але, на жаль, не збуджена кримінальна справа по цьому злочинству, бо на нашій території, на території Республіки Білорусь, це немагчимо. Міжнародне право дозволяє це робити в іншій країні, але цим ніхто не користується, у нас сил не хапає. Те ж саме тичиться і тої проблеми, яку підіймав мій колега, Юрас про це казав, це про катування, які майже що офіційно приміняються в білоруських турмах. Тому, коли ласка, так, кажіть про Білорусь. Білоруси – нормальний народ. Ми завжди, завжди так жили зі своєї праці. Все, що побудовано на нашій землі, так, побудували люди наші, так. Вот, вони заслуговують явно ліпшої долі. Тому прошу проявляти солідарність з білорусами і прошу прийняти активний уділ в святкуванні Дня Білоруської військової слави. Великі вам дякую за ту можливість, що таке мероприємство можемо провести в місті Львові. Дякую великі.